Усім привіт! Мене звати Юля і welcome to my channel. You are dead to me, 'cause what you said to me. Я вже збулася з рахунку, яке це моє повернення на YouTube. Складається відчуття, що я все життя заходжу сюди, виходжу, то мені не вистачає часу, то мені не вистачає мотивації. Але зараз знову такий період, коли я хочу знімати, коли хочу говорити, що найцікавіше, найголовніше, я знаю, що мені є про що розповісти, я знаю, що мені є що показати. І десь всередині я відчуваю, що це все-таки моє, тому я сподіваюся, що це мій останній і успішний захід на YouTube. А тепер трошечки бекграунду стосовно мого життя в Канаді. Я прилетіла сюди 1 червня цього року, і, звичайно, це була вимушена імміграція. Я не планувала це заздалегідь. Я обожнювала своє життя там, я обожнювала Київ, я обожнювала людей, з якими я знаходжусь. У мене були цілі, я знала, як їх реалізувати. І саме тоді, за декілька місяців до війни, здавалося, що життя нарешті налагоджується. Реально все було дуже класно, я не вірила у війну, мені здавалося це неможливим, тому з першою сиреною я вперше в житті зіштовхнулася з депресією, коли загубила себе, і мені здавалося, що в мене не може бути майбутнього. Але якось з часом почала себе збирати. Я приїхала в Канаду, просто не знаючи нічого про цю країну, з слабенькою англійською, з маленькою валізкою, тобто це просто була ручна поклажа і все. Це все, що я тоді мала. І саме про моє життя тут, над чим я працюю, де я працюю, чим я займаюся, як я розвиваюся, будуть мої влоги. Не хочу довго затягувати і пропоную перейти до мого дебютного відео. You are dead to me, 'cause what you said to me. Багато виходить не буває. Окей, все, поїхали. Ранок в аеропорту, і насправді такі змішані відчуття, тому що майже 6 місяців назад я прилетіла в це місце, і мені здавалось, тоді я просто герой, бо я сама приїхала в Канаду, невідома країна, усі англомовні, мені здавалося, просто роблю щось неможливе. Але зараз це мої повсякденні будні, моє звичайне життя. Що найцікавіше, з цією валізою маленькою я зараз їду в 4-дневну подорож, а 6 місяців назад я приїхала з цією валізою в Канаду. Просто уявіть, все життя, 19 років спакувати в ось цей маленький чемоданчик і переїхати в іншу країну. You are dead to me, 'cause what you said to me. Взагалі я обожнюю атмосферу аеропорту. Вдень, вранці, ввечері, вночі, кожен раз по-різному і кожен раз по-особливому. І так, куди ми летимо? А точніше, я лечу і беру вас з собою. Ми летимо в Оттаву. Цей майстер-клас від організації, в якій я працюю. Перший такий був на початку вересня, але він був онлайн через коронавірус. Але цього разу нас збирають усіх в одному місці, в один час. Це дуже прикольно, бо журналісти з усієї Канади, з різних провінцій збираються в одному місці. Будемо спілкуватися, будемо покращувати свої знання, отримувати нові знання, ділитися своїм досвідом. Доїхали до нашого міста призначення. Це зайняло в нас цілий день, 12 годин. Я о 6 ранку виїхала, і о 6 вечора ми сюди приїхали. В кінці дня дуже цікаво помічати, як мій мозок починає думати англійською мовою. Більшість фраз я не перекладаю з української на англійську спочатку. Я відразу це кажу. Я пам'ятаю себе в перші місяці, коли я просто банально боялася сказати «hello» на касі касиру, але зараз я себе набагато впевненіше відчуваю, коли я розумію відразу, що до мене кажуть, і, до речі, я не перекладаю, що вони кажуть. Тобто я якось відразу це усвідомлюю. Усі мої знання це просто банально на практиці. Відразу в життєвих ситуаціях якихось. Тобто я не брала жодного уроку англійської мови з першого дня, як я приїхала в Канаду. Це просто спілкування з друзями, це просто спілкування на роботі. Тебе нема вибору. Ти просто повинен спілкуватися. Звичайно, я ще не флуент, я не можу виражати всі свої думки так класно, як я роблю це рідною
українську мову, але я дуже чекаю того моменту, коли я буду fluent, говорити класно, впевнено, швидко, так як я роблю це рідною українською солов'їною мовою. You are dead to me, 'cause what you said to me. Otherwise, you're directing people to leave the page. So Facebook Lives, Facebook prioritizes. YouTube will generally give you like 3 to pick Yeah. from. Yeah. And I'll look at those first. The coolest story, and there's a still of it. Then why wouldn't you use that? You know, if there's a fire, why? Сорі за мою зачіску, трошечки месі, але мені дуже подобається це місце, дуже нагадує наші українські Карпати, за якими я дуже сумую. Насправді я думала, я їду в Онтаріо, тому що ми прилетіли в Онтаріо, але нас завезли в Квебек, і це як маленьке таке туристичне село. Хочеться, аби в нас було трошечки більше часу подивитися, походити навколо, сходити на хайкінг, але більше часу ми просто навчаємося з 9 ранку до 5 вечора, і в нас зараз просто перерва на обід. You are dead to me, 'cause what you said to me. Після воркшопу ми відразу поїхали в центр. Ми поїхали в Канадський музей історії. Насправді музей дуже великий, до закриття лише година, і треба усе швиденько обійти. У мене немає навіть часу усе читати, перечитувати, тому я просто швиденько думаю, подивлюсь картинки. Цікавий факт про мене. Навіть якщо я супер втомилася, в мене зовсім немає енергії кудись йти, але в мене з'являється якась можливість щось побачити, з кимось зустрітися, щось відвідати, щось нове подивитися, то я обов'язково піду. Тому, не дивлячись на те, що я супер втомилася, я прийшла ще в галерею. У мене є ще 1 година до закриття. You are dead to me, 'cause what you said to me. Як же складно відкрити очі. Доброго ранку. Усім доброго ранку. Сьогодні у нас день від'їзду. Я збираю себе, збираю речі. І ще перед літаком ми хочемо сходити на хайкінг. Хто не знає, хайкінг – це дуже-дуже популярна штука в Канаді. По суті, це просто прогулянка десь на природі. Сьогодні 1 грудня і дуже символічно мої 6 місяців в Канаді. Вип'ємо за це чашечку гарячого чаю. До речі, хоча на вулиці -1, для мене це все одно тепло, тому що в Манітобі вже 2 тижні тому було -10. Насправді не завжди є час щось там подумати, щось проаналізувати, але коли я згадую себе в перший день і порівнюю з собою зараз, то це просто такі різні людини, і я лише зараз розумію, яка величезна робота позаду і яка величезна робота ще попереду, звичайно. І якщо ви запитаєте, чи важко мені, звичайно, важко. З першого дня життя в Канаді це постійно вихід із зони комфорту. Завжди страх, це завжди невідомість, але там, де є біль, там, де є страхи, там найбільший ріст. Мені вже некомфортно, коли мені комфортно. Тобто, коли нічого не відбувається в житті, коли розумію, що я досягла якихось поставлених цілей, і я застопорилася, і мені некомфортно. Я хочу чогось нового, я хочу чогось більшого, і мені комфортно, коли мені некомфортно, що дуже цікаво. Тобто, мені постійно потрібно якісь нові цілі, мені потрібно постійно над чимось працювати. Я не можу бути на одному місці, і мені здається, це моя велика така перевага в моєму характері. Мені постійно потрібно рухатися. Я не можу стояти на місці. На цій чудовій ноті я буду повертатися в будинок, допивати свій чай. Побачимось! Відчуваю себе в Карпатах, і це так класно.